Ну, а в 90-ті роки чим я займався? Ну, викладав, писав дисертацію, намагався якось так підзаробити. Ну, донька народилася, так що в мене про 90-ті не зовсім погані спогади. Якраз я коли закінчував університет, вже почалася оця перебудова, певний такий елемент демократії. Почали казати про те, що раніше не можна було казати. І про сталінські репресії, і про ці злочини радянської влади, хоча наприкінці 80-х казали, що це Сталін, це радянська влада хороша, Сталін поганий. Тим не менше, з'явився доступ і з'явився такий певний простір для дослідження тих заборонених раніше тем. І для мене з'явилась можливість дійсно досліджувати те, що я хотів досліджувати, щоб було моє рідне, кровне, про що я хотів би знати набагато більше. Тобто почалися, у нас ще студентами були. В 88-му році ми заснували при університеті такий дискусійний клуб «Аргумент». Було дуже багато таких студентів, які намагалися щось дізнатися, розкрити такі відкриття. І так почалася моя така слабенька участь у громадській такій діяльності. Потім цей аргумент розпався. Були одні такі, що радянська влада погана, але повернення до Російської імперії, до таких російських цих. І така українська частина так трохи відокремилася, і ми вже почали українською тематикою займатися. У нас були студенти, які з Західної України вчилися, ми там вертеп поставили в 89-му році, там колядки вчили, пісні, їздили, співали, по селах їздили, фольклор збирали, і все, таке просвітницьке. Виступали, нас запрошували в різні, тоді почався так вибуховий інтерес до України, 89-й, 90-й. Ставало зрозуміло, що Україна стане незалежною. І ми їздили, там, отримували якусь літературу, там, розповсюджували все. Спілкувалися, концерти, виступи, лекції. Українська школа тоді відкрили 64-го в Донецьку. Їздили багато. Потужний такий був у 90-му році, коли 500-річчя Запорізької, війська Запорізького на Чортомлику в Капулівці було таке колосальне свято, 1300-400 десь було, не менше. Ми туди їздили, там почали засновувати українське козацтво в 90-му році. Це була перша така нарада там в Капулівці. Січова, потім в Київ їздили, почався такий козацький рух по Україні. Я входив до ради, козацької ради всеукраїнської, як драгоман. Знав дуже добре я і Кубань, і Дон, їздив як драгоман, тобто по зв'язках з іншими козацтвами, з кубанським козацтвом, з донським козацтвом, тобто починали налагоджувати зв'язки. В 92-му році, коли було 200-річчя переселення на Кубань, ми організували з Донецька кінний перехід на конях. Ми пройшли через всю Кубань. Це 25 серпня вони святкували, якраз День Незалежності. Хлопці там в козацьких строях проїхалися через Крим, потім паромом на Кубані, по станицях. Такий був вибухове таке свято, все. Я з бандурою тоді їздив до Києва, вчився у Будника грати на бандурі у Миколи Будника. Він мені бандуру свою подарував, я з бандурою на Кубані їздив. Так ми... під час референдуму 91-го року теж ми вже там і листівки, там, я пам'ятаю, у нас на цьому, я жив в шахтарське селище в Макіївці, шахта Бажанова. Мені передали дуже багато таких листівок за незалежність. Я ввечері пішов, вночі, як цей підпільник, ці листівки розклеювати, розкидувати, там, клеїти, де там, думаю, шахтарі будуть йти на зміну вранці. Якраз на всіх стовбах понаклеював все так. До ранку обійшов все селище, всі там десь, скільки там було, 1000 порозклеював, порозкидав, поклав. Потім вранці дзвінок
А я був в цьому в комісії по референдуму. Тобто, коли відбувався референдум, то я був значить, один з тих, які проводять цей референдум. Думаю, вранці в Донецьк їхати, значить, в університет. Раз дзвінок вранці. А сусід так заходить, дає мені листів, е, дає мені листівку, і каже: дивись, це з літаків, мабуть, поскидали. От така була історія у мене цікава. Ну і потім поїхав вже в Донецьк, там теж 93% проголосували за незалежність. Так що якась крапля була. Ну і далі ми продовжували цим займатися. Політичні партії я не входив, більше такою громадською, такою просвітницькою діяльністю, викладання. Тоді першу групу створили в університеті, щоб тільки україномовне викладання у них було. Там факультет поділили на дві частини: там україномовне викладання і російськомовне. Ну і я перший почав в 91-му році вже українською мовою історію України викладати в університеті. 90-ті, фактично, останній шахтарський страйк був розігнаний, коли вже в 98-му році. Так? І фактично істеблішмент київський, він передав Донбас і шахтарські справи, фактично на відкуп місцевим донецьким олігархам, які почали на цьому підніматися і все. А рівень життя, і тому почалося певне не те, що розчарування, байдужість виникла.